9 до 11 години у пересувному мобільному пункті вакцинації зробили щеплення 38 людям, переважно літнім, сказала кореспондентам Суспільного медсестра 9-ї лікарні Світлана Натопта. За її словами, наявні три вакцини – Pfizer, CoronaVac і AstraZeneca. Хірург сказав, що говорить, тут буде, от я хочу прийти, посмотрети, ну, сертифікат качества, сертифікат безпеки, сертифіковано на Україні, і потім, якщо це все чітко, може мене обслідують, мабуть, і потім, можливо, буде. Привіт, Запорожжю. Вот эту бумажечку, а у вас остається вот та узенька, маленька, напоминалочка. Ви знали, коли прийти второй раз? Я ж говорю, раніше ні, а позже можна. Прийшла квартальна, нас відвістила, що можна буде тут скеруватися і, ну, прививатися. Перша вакцина, так? Да? Я CoronaVac вибрала. Ну, у мене діти всі покололись Pfizer. Вот, а мне как бы сказали, тебе можно вот эту, ну, что полегче. Ну, минут 20, не больше, а то даже и меньше, наверное. Мне там зарегистрировали и помогли все по самой. А скажите, какую вакцину вы сегодня брали? CoronaVac, да, первая прививка. Минут 5. И уже укол? И уже укол. Мне подруга утром позвонила, а нам надо делать вторую прививку. Поэтому я так быстренько собралась и пришла. Ну, когда первый раз, да, мне предложили выбор. И по возрасту мне подходит CoronaVac. Я только подошла, и буквально через 5 минут меня уже обслужили. А через 10 укололи. Так что все очень мобильно. Pfizer, AstraZeneca и CoronaVac. На человека уходит минут 10. Приблизительно около 30 человек. Они могут быть наплывами, могут тянуться по одному. Да, у нас три регистратора, вакцинатор и один человек на сходах работает. На чем? На сгодах, которые заполняют. А, сгода. Всі місця взагалі цього автобуса, всі зупинки, вони будуть там, у віддалених районах нашого міста, там, де люди не мають змоги зробити вакцинацію у лікарнях або в пунктах вакцинації. А також це для маломобільних верств населення, ну, людей похилого віку, які не можуть з якихось причин добратися до лікарень, і тому так їм тут було б зручно, щоб поряд десь був пункт вакцинації. Наступна локація у нас буде на вулиці Соняшникова, 12, а потім у Запорізького дуба. Як повідомила Суспільного Анастасія Іовова, завтра мобільний пункт вакцинації працюватиме у першій половині дня на вулицях Сергія Синенка, Метрополітенівській та Трансформаторників. Детальний графік опублікований на офіційному сайті Запорізької міської ради. У Дніпровському районі автобус для вакцинації працюватиме до 28 листопада.